Добрий день, абітуренти та батьки! Мене звати Катерина, і я студентка третього курсу навчання кафедри харчових та хімічних технологій. Хочу розповісти вам, як проходить моє навчання. Мені дуже подобається академія. Вибрала її, тому що хотіла бути кращою з кращих. І почувши про розвиток в академії, міжнародний диплом та європейську систему освіти, я зрозуміла, що стану гарним спеціалістом. За роки навчання в Українській інженерно-педагогічній академії я дійшла висновку, що дана професія є однією з найдинамічніших і стабільних галузей. Поряд з розвитком харчової промисловості відбувається постійне розширення мереж підприємств ресторанного господарства, починаючи від закусочних швидкого харчування і закінчуючи вишуканими елітними ресторанами. Сьогодні нас навчають розробляти і вдосконалювати існуючі процеси виробництва, як в технічному, так і економічному плані. Розробляти нові концепт-продукти, орієнтовані на нові позики ринку. Коли я закінчу навчання, мене забезпечить робоче місце моєї мрії. Попит на спеціалістів мого рівня обумовлено тим, що ефективна робота підприємств харчової промисловості призводить до постійного зростання потреб продуктів харчування, збільшення обсягів виробництва, розширення асортименту, підвищення їх якості. Якщо ви ще сумніваєтесь, не раджу. Обирайте Українську інженерно-педагогічну академію і ви обов'язково станете спеціалістом високого рівня з майбутнім.